Фундамент та кілька вцілілих стін – це все, що залишилося від будинку 60-річної запоріжанки Раїси Матвієвої після ворожого ракетного обстрілу. Тут зала йшла, і от сюди спальня йшла. От це от фундамент йде, от це була спальня, куди найбільший удар. Раїса Матвієва каже, коли ворожий снаряд впав біля її будинку, відпочивала в одній з кімнат. Як це сталося, не пам'ятає, адже на її голову впала балка. Оговталась жінка лише тоді, коли сусіди почали її кликати. Тоді я услышав, що хтось кричить. Почула, що хтось кричить. Я почала, хотіла, відкрила очі, а мені нічого не видно, сіре все. Потім вже люди, коли почали витягувати, я вже це не пам'ятаю. Була вівчарка чорна і кішка, розірвало їх. З контузією та струсом мозку пані Раїсу ушпиталили до 5-ї міської лікарні. Лоб ось це розсічений. Лобус це розсічений, ось так на всю. Зробили всі аналізи, томограф зробили, зашили лоба. Ви за власні кошти лікувалися, чи все ж таки вам якось допомогли? Ну, коли тільки поступила. Коли тільки поступила, так, знайомий брав ліки, а потім безплатно. Що будинок зруйнований вщент, Раїса Матвієва дізналася наступного дня. Зі мною дівчина їздила, мене відвозила подруга у лікарню. Вона зранку подзвонила, дізналася, як справи, і сказала, що нічого немає. А місцева влада з вами зв'язувалася, от коли вирішили, що все ж таки будинок треба зносити? Про ваші речі дізнавалися, які треба забрати? Ні, ніхто нічого не питав і ніхто нічого не казав. Я дізналася, що зранку у мене будуть тут працювати рятувальники. Потім сказали, що вигрібають все. Я попросила дівчат, щоб хоча б щось, що було там, забрали. Нині пані Раїса живе у подруги. Мріє відбудувати свій будинок. Проте грошей на це наразі немає. А за що я буду відбудовувати? За що я його буду відбудовувати? Я не відбудую. Я 40 років будувала цей будинок, все покупала. 40 років. Спочатку свекруха починала, потім ми з чоловіком будували. Сама я вже у 60 років нічого не зроблю. Ну, я запитала ось із районної адміністрації. Ну, сказав, що зараз ніхто не буде відбудовувати. Все після війни. Вони сказали, що будуть шукати кімнату у гуртожитку мені. Нагадаємо, російські військові завдали 2 ракетних удари по Запоріжжю 31 грудня. Один із снарядів влучив у житловий сектор. Внаслідок цього зазнали руйнувань 69 будинків у Заводському районі Запоріжжя. Поранення отримали 4 людей. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.